Ось тут на Володимира Великого 40 відтепер чекають підлітків та молодь з фізичними та інтелектуальними особливостями. Приміщення спеціально облаштували, аби тутешні вихованці почувалися комфортно та отримували допомогу фахівців. Тут у нас є дві групи. У нас є група підлітків віком від 14 до 18 років. А в їх є семеро, і в нас є дорослі особи від 18 до 45 років, їх є дев'ятеро. То що зараз відповідно проводиться адаптація. Насправді характерною особливістю цієї філії є те, що отримують послуги, соціальні послуги в цій філії діти й дорослі з розладами спектру аутизму, з поведінковими порушеннями. Тож тут, відповідно до потреб кожного, і склали програму та облаштували кімнати. Ця кімната, як ви бачите, в ній 4 є зони робочих. Тобто це ми наперед так продумували, щоб було не більше 4-5 дітей в кожній групі. І щоб вони одне другого не відволікали, також є перегородки. Ця кімната ігрова. А ще є кімната для фізичних занять та розвитку сенсорики. Також особлива молодь вчиться і мистецтва. От нещодавно вони, до прикладу, виготовляли декоративні рамки. Така філія – джерела вже четверта у місті. Ми з міського бюджету потратили на цей ремонт, на обладнання, десь 2 200 000, ще 500 – це благодійники. Ну і в місяць фактично, це десь 120 тисяч йде зарплата, утримання цього приміщення – це великі кошти. Потреба взагалі, і не тільки міста, а в загальному по країні таких діток, молоді, вона є дуже велика. Тобто осіб з інвалідністю, до прикладу, в місті Львові є більше 30 тисяч. Ну, правда, це є різні там групи інвалідності і тому подібне, але потреба завжди є, тому що, наприклад, в черга в реабілітаційний центр «Джерело», вона завжди існує. Цьогоріч збираються відкрити такий центр на вулиці Миколайчука, а також є ідея облаштувати і філію у Винниках. Зорислава Губер, Роман Миленький, 24 канал.